Перевіряють пасажирів і в інших європейських аеропортах, адже вірус уже дістався з Західної Європи. У Німеччині ушпиталили першу пацієнтку з підозрою на вірусну пневмонію нового типу. Генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я вирушив до Пекіна у зв'язку зі спалахом інфекції. Недуга вже забрала життя 8 десятків людей. Тетяна Логунова зібрала усю нову інформацію про поширення небезпечного вірусу. Спочатку контроль паспортний, а потім ще й санітарний. У аеропорту Парижа медики оглядають усіх пасажирів, які прибули з Китаю. До посилених заходів безпеки люди ставляться з розумінням. Нас перевіряли і перед вильотом в аеропорту, перед посадкою на рейс у всіх міряли температуру тіла, а в самому літаку провели дезінфекцію. Ми постійно носимо маски, щоб захиститися від вірусу. Так безпечніше і для нас, і для оточуючих. У Франції офіційно зафіксовано 3 випадки захворювання. 2 пацієнтів госпіталізовані у Парижі, 1 у місті Бордо. Пацієнти, які лежать у нашій паризькій лікарні, почуваються добре. В одного температура ще підвищена, в іншого вже спала. Медики, які піклуються про них, теж в порядку. Людина, яка захворіла у Бордо, це громадянин Франції китайського походження. Чоловікові 48 років, і він часто літав до Китаю. Припускають, новий вірус вже дістався і Німеччини. Сьогодні у Берліні госпіталізували першу пацієнтку з симптомами вірусної пневмонії. Жінка нещодавно подорожувала Китаєм. Німецькі медики закликають людей не панікувати. Незважаючи на високі темпи поширення хвороби, ризик зараження наразі вони оцінюють як низький. Втім, радять у випадку поганого самопочуття одразу звертатися до лікаря. Адже сезонний грип теж може призвести до серйозних ускладнень. Тим часом у Китаї кількість хворих невпинно зростає. Незважаючи на фактичну ізоляцію десятків міст країни, зупинити вірус поки не вдається. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Це новий вірус, ми ще мало про нього знаємо. Ми не до кінця вивчили еволюцію хвороби, тому не можемо взяти епідеміологічну ситуацію під повний контроль. З понеділка Китай припиняє організовану відправку туристичних груп за кордон. Таке рішення ухвалили на екстреній нараді політичного керівництва країни. Лідер КНР Сі Цзіньпін визнав, ситуація складна і темпи поширення вірусу тільки прискорюються. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».